Сидиш, а Павло? Всі думають. Щоб все пройшло, що все має бути нормально. Це є сигнал того, що рано чи пізно це все буде відбуватися. Ми не будемо застосовувати там силу фізичну, але ми вважаємо, що ви, Нікітюк, Поліщук, маєте за свою посаду. Вважайте далі. Що вважати далі? Що вважати? Вважати далі? Діти в другу! Діти в другу! Чуєте мене? Ви заробітчани, слабі мене. Я не виконував. Я вас чув. Заробітчани, діти в другу! Написали ви мені. Міністру, генеральному прокурору, будь ласка, вони як приймають рішення. Нема пише, що ви готові був писати заяву. Скажи, будь ласка, наскільки ми маємо міністру. Будь ласка, зніміть годину. Але не тільки годину. Все, хлопці, я вибачте, у мене робота. Дуже вдячний, що прийшли, сказали свою думку. Будь ласка, а заява де? А з нами поїдеш? З нами поїдеш? Якщо дасть міністр наказ, я поїду. Який міністр? Ти заробітчани! Що за міністр? Приїхав на Волинь, буду славу! Я вас почув не сказати? Дуже сумнівно! Хлопці, ми не будемо сильно дискутувати. Сьогодні ми їдемо на схід. Ти почав вже позицію. Значить, ми приїжджаємо. Ти можеш на своїй місці. Так, так, я на себе. Прийняй на себе. Нормально сприйняти, що ви махаєте? Нормально сприйняти, що ви махаєте? Що ви приїжджаєте? Що я? Ти забувся, коли ти писав заяву. Скажи, ти забувся? Що ти не приїжджаєте? Прийняй на себе. Ти мені будеш тут говорити. Да, я мать, у меня сын там сейчас мужик. А вы пришли, тут начинаете выступать. Все, дякую. Может, ты меня туда зашлешь? Сегодня. А ты бы в институт повернення в зал.